Перемоги на міжнародному дипломатичному фронті – це надважливо, бо саме вони приносять Україні все нове і нове озброєння. Посилюють санкції проти Росії та ізолюють її від світу. Наше завдання на цей рік – позбавити Росію права вето та вигнати її з Радбезу та ООН. Ну і сам орган має бути реформований. Про все це, а також про наші дипломатичні перемоги і завдання, моя колега Яна Танчак говорила з досвідченим дипломатом, колишнім представником України при ООН Володимиром Єльченком. Вітаю, пане Володимире. Дякую, що долучилися до нашого ефіру марафону єдиних новин. Нам дуже цікаво почути вашу думку з приводу майбутнього Радбезу ООН. За останній рік організація, яка була створена після Другої світової війни і фактично була для підтримки зміцнення миру між державами, вона показала свою безпорадність. І за цей рік ми не побачили якихось конкретних дій для припинення війни. Чому, на вашу думку, організація, яка створена саме для безпеки всього світу, не може забезпечити цю безпеку? Знаєте, мені здається, що майбутнє Ради безпеки ООН, як і усієї організації в цілому, воно залежатиме від тих країн, які сьогодні перемагають в цій жахливій війні. І так, як всі попередники ООН, і, власне, сама Організація Об'єднаних Націй створювалася країнами-переможцями, ну, після Першої світової війни це була Ліга націй, і після Другої світової війни це була Організація Об'єднаних Націй. Я думаю, що от зараз якраз вирішується доля цієї організації, тому що я з вами повністю згоден. І організація в цілому, і її головний орган Ради безпеки показали свою, якщо не повну безпорадність, то принаймні у політичній площині, тобто у тому, заради чого і створювалася Рада безпеки, включно з постійними членами п'ятіркою, з їх сумнозвісним правом вето. Все це сьогодні, на жаль, не працює. Сьогодні воно не працює завдяки позиції Російської Федерації, яка блокує все, і, до речі, не лише ті рішення, які стосуються України безпосередньо, а згадаємо про Сирію, про ту ж саму Грузію раніше. І навіть за часів конфлікту на теренах колишньої Югославії також була дуже неприглядна роль Російської Федерації саме. Тобто, якщо не блокування, то принаймні всілякі заважання от колективним спільним діям міжнародного співтовариства для того, щоб все-таки задіяти механізми ООН. Скажіть, будь ласка, невже ось взагалі неможливо змінити механізм, статут ООН через це право вето? Саме в цьому і полягає проблема, що ми ходимо по замкнутому колу. Тому що будь-яке рішення для зміни статуту ООН, а право вето – це один з статутних інструментів, потрібна згода всіх п'яти постійних членів Ради безпеки. А якщо говорити про зміни в статуті, то це як, ну, своєрідна конституція. Для того, щоб змінити конституцію, потрібно, якщо ми говоримо про парламент країни, то це конституційна більшість. Якщо ми говоримо про ООН, то потрібна ратифікація такого рішення після того, як воно буде затверджено ще і усіма парламентами усіх 193 країн. Це дуже довгий, ну, такий бюрократичний процес, який, навіть якщо він почався зараз, він би зайняв довгі роки. В статуті ООН є статті, здається, стаття 27, яка, ну, між іншим, фактично ніколи не застосовувалась. Тобто, що країна, яка є безпосереднім учасником конфлікту, вона не голосує. Але справа в тому, що там говориться не про право, а про можливість. Тобто країна, ну, типу, добровільна могла б відмовитися від будь-якої участі у розгляді такого питання, тобто самоусунутися, яким чином дозволити іншим державам світу чи ядерної п'ятірки проголосувати і схвалити рішення, яке могло зупинити цей конфлікт. Дуже багато розмов зараз йдеться про те, що в статуті ООН досі серед постійних членів Ради безпеки вказано не Росію, а СРСР, і Росія проголосила себе просто правонаступницею Союзу, але документально це не було закріплено. Тож, з огляду на це, чому не можна забрати право вето у Росії або виключити її, або призупинити її членство? Зараз українська дипломатія спільно з нашими партнерами цю роботу розпочала.
ми намагаємося знайти такий, ну, найлегший, найпряміший шлях до невиключення Росії з ООН, тому що тут, знаєте, гра термінів, коли ми говоримо виключення, ну, ми нібито маємо на увазі, що Росія є членом ООН, таким законним і повноправним, і таким чином її треба виключити. І тому ми пропонуємо піти іншим шляхом. Це припинення, але не визнання повноважень Росії в Організації Об'єднаних Націй, як країна, яка незаконно обіймає місце. Справа в тому, що ані Генеральна Асамблея, ані власне Рада безпеки ООН, згідно з статутом ООН, не розглядала, не голосувала, не приймала ніяких рішень про те у грудні 1991 року, що Росія стає членом ООН замість Радянського Союзу. Вона сама собі привласнила це право. Ну, технічно це вдало так, що поспред, колишній поспред Радянського Союзу, Воронцов, його було прізвище, він тоді головував Раді безпеки, він просто переставив таблички, був Радянський Союз, стала Російська Федерація. А насправді, згідно з правилами статуту ООН, це мала бути резолюція, рішення, схвалене Генеральною асамблеєю і потім затверджено Радою безпеки ООН. Так робили всі інші країни. Тоді всі були в ейфорії від зникнення Радянського Союзу. До влади прийшов Єльцин. У всіх були сподівання, навіть впевненість, що нарешті Росія перетворилася на нормальну державу. Так і відбувалося перші, ну, там, принаймні, першу половину 90-х років, ну, а потім все пішло назад, і сьогодні ми маємо те, що ми бачимо. Друге питання – це те, що і зараз є, це побоювання цього ядерного арсеналу російського. З огляду на те, що організація фактично показала свою безпорадність, чи потрібна така організація взагалі сучасному світові? Не знаю, це важке питання. Думаю, що все-таки потрібно, але, знову ж таки, повертаюся до права вето. Світ вже побачив, що ну, така система не спрацьовує. Значить, треба думати над чимось іншим. Можливо, це має бути проста більшість голосів. Або, наприклад, повернутися до, ну, першоджерельної, так мовити, ідеї, яка, до речі, також прописана у статуті ООН, але мало хто звертає на це увагу, коли ми говоримо про миротворчі операції ООН. Ми забуваємо про те, що насправді це все, ну, малося на увазі в ті часи, у 45-й рік і після нього, що будуть створені такі своєрідні війська ООН. Це була така доволі ідеалістична ідея, але, можливо, до неї також можна повернутися, тобто створити якусь таку світову міжнародну армію, такого своєрідного поліцейського міжнародного, який буде уважно слідкувати за тим, що робиться у світі, і вчасно приходити на допомогу для того, щоб зупинити якісь конфлікти ще на стадії їх розгортання. Але це все ідилія. Україна зараз фактично диктує порядок денний і Радбезу ООН, і Генасамблеї. Як змінилося ось за цей рік відношення до України тих країн, там, пострадянських, африканських, які дуже часто були таким проросійським лобі? Все більше країн третього світу, або, як ми називаємо, глобального півдня, вони, якщо не пристають на позицію України, то принаймні поступово переходять на таку позицію. А у Росії реальна підтримка – це оті всім відомі ще чотири країни, які варто знову назвати. Це Білорусь, Іран, Північна Корея і Сирія. От і всі вам союзники. Ще там Еритрея є. Так, є країни, які утримуються, але це не значить, що вони проти нас. Частина з них просто залежна від Росії. Частина вважає, що цей конфлікт далекий від них і їм не дуже цікавий. Але ще раз повторюся, кількість таких країн постійно зменшується. І я думаю, що незабаром ми будемо взагалі мати універсальну підтримку України. І про це саме і свідчить останні голосування в Радій Асамблеї. Кількість голосів постійно збільшується на нашу користь. Дякуємо вам дуже. Сподіваємося, що весь цивілізований світ буде з Україною.